Вітаю глядачів мого каналу, з вами Олег Яворович, і в черговий раз ми з вами в моїй майстерні. В попередньому відео я показав, як зробити одну цікаву блешинку своїми руками в домашніх умовах. І вона дуже добре вам буде ловити, як окуня, судака, навіть і щуку. Гадаю, що вам сподобалося те відео. А сьогодні я вам покажу, як зробити ще одну блешню, яка також буде ловити дуже чудову хижу рибу. Взагалі блешня робиться дуже швидко, і наразі я вам покажу, як ви в домашніх умовах можете зробити таку блешинку самі або разом зі своїми дітками. До речі, друзі, якщо ви потрапили в перший раз на канал Олега Яворович, то ж не забудьтеся підписатись. Нажміть на той дзвіночок, щоб бути в курсі, де Яворович знаходиться. А також напишіть цікавий коментар. Для того, щоб зробити нам супер блешню, потрібен латунний прут діаметром 8 мм. Тепер нам потрібно визначитися з розмірами нашої блешні. Основна довжина нашої блешні, тобто тіла блешні, має бути 3 см. З іншого боку ставимо позначку в 1,5 см. Тепер нам потрібна пилка по залізу. І робимо скісний зріз по нашим міткам. Тепер нам потрібен шуруповерт і свердлик в діаметрі 2 мм. Відступаємо від нашої мітки 1 см і ставимо наразі ще одну мітку. За допомогою надфіля робимо легенький такий надпил, для того, щоб нам було зручно зараз робити тут отвір. А тепер, друзі, я відполірую свою майбутню блешню. Тепер підбираємо невеликого розміру вертлюг. Потрібен шматок дроту в діаметрі 0,5-0,8 мм. І головне, щоб цей дріт дуже добре паявся. За допомогою круглогубців нам потрібно зробити нехитру шпильку. І тепер на цю шпильку нам потрібно одягнути нашого вертлюга за допомогою пласкогубців або якогось іншого інструменту. Тепер нам потрібно взяти ще один шматочок дроту і зробити ще декілька хитрих маніпуляцій за допомогою круглогубців та виготовити шпильку для нашої блешні. Тепер, друзі, нам потрібен паяльник, паяльна кислота, звичайно, олово та каніфоль. Тепер вибираю китайську блешню, яка взагалі не працює на моїх риболовлях, і наразі я вибираю ту пелюстку, яка мені до вподоби. Потрібні два завідних кільця невеликого діаметру. Тепер нам
потрібно зробити гарну борідку, яка зацікаве нашу хижу рибу на наших риболовлях. Також нам потрібно підібрати трійник. Трійник я завжди використовую в 6 розмірі. Вигадаю, можете підібрати той розмір, який підходить під вашу риболовлю. Тепер за допомогою завідного кільця нам з вами потрібно приєднати трійник з борідкою до основного тіла нашої приманки. Як я, друзі, і обіцяв, усе було значно просто. Зробіть таку блешинку, а потім напишіть мені в коментарях, що ви змогли на неї впіймати. Якщо моє відео було цікаво, поставте палець догори, підпишіться на канал Олега Єлирович, а також напишіть цікавий коментар. І не забувайте вступати в групу, яка знаходиться на сторінках Фейсбука. Ссылка буде в описі під відео. З вами був Олег Єлирович. Бувайте здорові, до нових зустрічей!